Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 червня. Сьогодні у випуску. Стан пожежної безпеки і пляжів в регіоні обговорювала обласна комісія. Сумчани масово йдуть до Департаменту соціального захисту, аби не втратити право на субсидію. Козацький відпочинок. У Сумському районі відчинив свої двері наметовий табір «Нова Січ». Облаштування місць масового відпочинку, стан утримання джерел протипожежного водопостачання, затвердження переліку захисних споруд цивільного захисту, будівництво нових пожежних депо, забезпечення протипожежного захисту врожаю. Такі питання розглянула обласна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Засідання розпочинають з питання облаштування місць масового відпочинку на водних об'єктах. Нині на території області їх 33. Взагалі немає офіційних пляжів у 6 районах і 2 містах – Ромни і Суми. Що це каже? Або про невміння, небажання органів влади, виконавчої влади місцевого самоврядування організуватись, забезпечити нормальні умови для відпочинку людей на воді, або зловмисне, хитромисне ухиляння від виконання повноважень. Я сподіваюся, що в цьому році будуть конкретні висновки, і ми більше того, я думаю, що ми будемо виходити і настільки з висновків статистичних, настільки з висновків правових, і, скоріш за все, будуть правові наслідки з тими керівниками, які ухиляються від виконання своїх обов'язків. Цього року на воді загинуло 19 осіб. З початку купального сезону потонуло 2 жителів Шостки та Сум. Микола Клочко дає доручення головам райдержадміністрацій міста ОТГ створити належні умови для безпечного відпочинку населення біля водойм. Відповідно до плану організаційних і практичних заходів щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах області під час літнього купального сезону 2018 року, затвердженого розпорядженням голови Сумської обласної державної адміністрації від 6 березня 2018 року номер 155 ОД. Термін виконання протягом літнього купального сезону. Контроль за виконанням цього рішення покласти на Департамент цивільного захисту населення Сумської обласної державної адміністрації. Хто за, проти, утримались? Немає консенсусу прийнято рішення. Далі комісія затверджує перелік споруд цивільного захисту державної та комунальної форм власності, що за радянських часів були поставлені на облік з порушеннями. Таких налічується 12. Усі розташовані в будинках безпідвальних цокольних приміщень, в пам'ятках архітектури, овочесховищах. Всі вони відсутні за фактом. Хочу наголосити, вони були помилково в ті часи обліковані. Ну, мабуть, йшли за показником, а не за тим, яка дійсно ця споруда. Найвищий рівень пожежної небезпеки – ще один привід перевірити стан утримання джерел протипожежного водопостачання. Нині найгірша ситуація у селах, де відсутні центральні мережі водопостачання. В таких населених пунктах для потреб пожежогасіння використовуються водонапірні вежі, пожежні пірси, штучні та природні водоймища, які необхідно постійно утримувати в належному стані для цілей пожежогасіння. Як показує практика, водонапірні башни в сільрадах вони вирізаються, або відсутні пристрої для забору води із них, відсутні під'їзди. Берегові лінії не очищаються, яка не дає змоги нам, пожежними автомобілями, забрати води для цілей пожежогасіння. Краща ситуація із агропідприємствами, але і тут нестача гідрантів. В розпорядженні агропідприємств є 929 водонапірних башт, з яких обладнані лише 329 гідрантами для забору води пожежних автомобілів. Зважаючи на важливість даного питання, стан пожежної безпеки та проведення профілактичних заходів щодо недопущення випадків пожеж у сільськогосподарських підприємствах області знаходиться на постійному контролі в департаменті. Особливої уваги потребує місцева пожежна охорона. На території області діє 109 пожежних підрозділів, в наявності яких 102 депо або пристосованих приміщень. В містах функціонує 45 таких підрозділів. Цього недостатньо, констатують надзвичайники, тож комісія підтримує пропозицію щодо будівництва пожежних депо. Тим часом метеорологи попереджають про надзвичайний рівень пожежної небезпеки у найближчі дні. На наступні дві доби у нас на переважній території Сумської області спостерігається та збережеться надзвичайна пожежна небезпека 5 клас. З 23 червня очікуються опади від помірних до сильних, і ми очікуємо, що клас пожежної небезпеки буде знижений. В адміністрації закликають проводити роз'яснювальну роботу серед населення щодо відповідальності за дії, які можуть спричинити пожежне лихо. Марина Карпенко, Сергій Митенко, АТВ. Спека, черги та роздратованість. Сумчани масово йдуть до Департаменту соціального захисту, аби не втратити право на субсидію. Для багатьох вона не продовжується автоматично через урядові нововведення. Новий порядок надання субсидій в опозиційному блоці називають знущанням над людьми і вимагають його скасувати. Міський департамент соціального захисту. Сюди, попри спеку, поспішають сумчани. Утворюються великі черги. Збільшення кількості зараз населення до департаменту і до наших філій пов'язано з тим, що з 1 травня змінились кардинально умови призначення житлових субсидій. Перша категорія, яка породила таку кількість населення, це те, що в автоматичному режимі тепер не продовжується субсидія тим домогосподарствам, де кількість зареєстрована більше, ніж тих, хто фактично проживає. В такій ситуації опинилася пані Валентина. Аби не втратити субсидію, пенсіонерка вимушена сидіти в черзі і писати заяву. Приписка. Син живе, не живе у нас, а тільки приписан. І вже субсидії не дають. Чому? Вот это морока, хожу сюди. Ви знаєте, хочеться взяти автомат. Поняли, да? Що тут такі пожилі люди, і ми тут гибіємо. Це ж ненормально. Чимало сумчан поспішають до департаменту і через інші новації, які запровадив уряд. З 1 травня незалежно від місця реєстрації включаються члени сім'ї. Не ті, хто зареєстрований, а й члени сім'ї. Звичайно, є велика кількість населення, де чоловік в одному місці зареєстрований, дружина з дітьми в іншому. І от тепер, щоб правильно була призначена субсидія, такі родини приходять і включають в декларацію іншу свою частину – чоловіка або дружину. Тут багато непрацездатних та непрацюючих містян, для яких влада зменшила соціальну норму. З травня ті, хто проживає у помешканнях, площа яких більше за 48,8 квадратних метрів, мають подати нову заяву, щоб визначити право на понаднормову площу через рішення комісії. Як треба ненавидити цей народ, щоб отак в скотов їх превратити, в отаких от. По-моєму, зробіть нормальні тарифи, виплачуйте нормальні пенсії людям і зарплати. І не треба оцієї прокладки, розумієте? Тільки спеціальним категоріям людей, дійсно інвалідів ми всі, превратили людей в овець, в телят, в худобу, які бігають осюди раз за разом і щось переоформлюють. Це ненормально. Знущанням над людьми називає новий порядок надання субсидій депутат обласної ради Микола Войтенко. Власть последние 4 года проводит негативные эксперименты над населением Украины. То они обваливают доходы населения, вклады, национальную валюту в 3 раза, то в 5-6 раз поднимают тарифы на коммунальные услуги, то лишают людей льгот. Сначала втянули 70% населения Сумщины в субсидии, доведя людей до полной нищеты. Теперь хотят эти субсидии лишить. Мы категорически против этой позиции. Мы считаем, что те люди, которые получали субсидии, особенно пожилые, пенсионеры, они автоматически, не ходя сюда в соцзащиту и не стоя в очередях по жаре, должны автоматически получать этот перерасчет субсидии. Дальше, те абсурдные решения, которые приняты в постанове Кабинета министра, они должны быть отменены. За словами депутата, на найближчій сесії обласної ради фракція опозиційного блоку пропонуватиме звернутися з відповідними вимогами до уряду. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. Сумські депутати врятували близько 100 літніх майданчиків та кіосків від закриття. На сесії міської ради вони прийняли рішення, яке врегульовує ситуацію із розміщенням тимчасових споруд. Літні майданчики, кіоски з ремонту годинників, одягу та взуття, а також інші тимчасові споруди могли припинити свою діяльність. Нині ж після сесії міської ради такої загрози не існує, розповідає перший заступник міського голови. Виникла така правова колізія, коли підприємці, які раніше отримали дозволи що стосувалися сервітутів на розміщення малих архітектурних форм, літніх майданчиків, зон відпочинку. Вони отримали рішення сесії міської ради про розміщення. Пройшли одну-дві сесії, залишилось тільки затвердити ці рішення, але виходить так, що було прийнято в 2016 році положення про розміщення малих архітектурних форм, і вийшло так, що за цим положенням не можна було встановлювати ці малі форми. Зараз прийнято рішення, ті підприємці, які отримали раніше відповідно до правових актів, ті, що були встановлені раніше, дозволи і рішення сесії, вони зараз формуються в окремий список, і сесія міської ради затвердить, і вони зможуть працювати. Питання ціни на молоко, якості продукції та перспектив розвитку молочного ринку на Сумщині обговорювали на спільній нараді керівництва області, районів, представників молокопереробних і заготівельних підприємств. Поголів'я великої рогатої худоби на Сумщині складає близько 78 тисяч. 34 тисячі з них на утриманні приватних домогосподарств. Працюють програми з підтримки фермерства. Ми виділяємо підтримку, яка передбачає компенсацію затрат на придбання індивідуальних доїльних установок і обладнання для охолодження молока. І ця підтримка, вона становить 75% від вартості цього обладнання. Проте закупівельна ціна на молоко у населення є найнижчою в Україні. Закупівельна ціна, яка домінувала по формуванню цін на молочну сировину від господарств населення, була на рівні 3,50. Були вищі ціни – 3,70, 4 гривні, але це та ціна, яка домінувала в нас і та, яка склалася і на сьогодні. Представники переробних підприємств в свою чергу говорять про відсутність можливості збільшити ціну закупівлі, бо, по-перше, молоко від населення не йде на експорт, а по-друге, у літній період молока забагато. Тому просять про додаткову підтримку з боку обласної влади. Почему мы не разработаем программу на компенсацию хотя бы молзаводам на период, летний период за литр молока, закупленного на селе? Мы же можем 30 копеек хотя бы с областного бюджета дать компенсации. Всі учасники зібрання погоджуються, що якість молока у населення значно нижча за фермерське, тож має бути і різниця в ціні. Анатолій Максименко, власник малої сироварні, сплачує 5 гривень населенню і по 6,5 фермерам. На сьогодні дотація допоможе лише коли вона буде направлена на ферми сімейного типу. Тобто не від населення? Так, те, що я з вами сперечався з населенням, це путь в нікуди. На думку інших учасників наради, підтримати в першу чергу необхідно селян, оскільки саме вони несуть найбільші ризики, пов'язані із утриманням худоби. Сьогоднішня проблема – захворювання на лейкоз. У нас на сьогодні із досліджених 23 тисяч виявлено 1125 голів лейкозохворих. То ці голови на сьогодні дійсно оце питання необхідно розрулювати. Молоко, яке на сьогодні доїться із лейкозних тварин, воно на собі носить канцерогени. Якщо ми плануємо стратегічно, то треба говорити, як би дати компенсацію населенню, щоб вивести лейкозне стадо. Тому що люди живуть з цією коровою. Ти відлучиш від череди ту корову. Вона походила літо, завтра їх вже 3, через рік вже все стадо лейкозне. Серед інших проблем ринку молока на Сумщині говорять про його неврегульованість та низьку якість сировини. Вже найближчим часом в Україні з'являться нові державні стандарти на цей вид продукції, що обумовлює необхідність перегляду політики підтримки фермерських та молокопереробних підприємств області. Хотів бути готовим до всіх цих перипетій з тим, щоб спільно знайти точки дотику, і люди могли отримати гідну ціну за власний продукт. І молокозаводи мали в першу чергу якісну сировину, з якою виготовляли якісну продукцію. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. – 883 гектари унікального степового природного заповідника, неповторна флора і фауна. Михайлівська цілина відзначає 90-річчя. З цієї нагоди у Сумському національному аграрному університеті провели міжнародну науково-практичну конференцію «Основні шляхи збереження лучно-степових екосистем України». На масштабний захід зібралися науковці, керівництво заповідника, представники влади та громадські активісти. Михайлівська цілина розташована у Лебединському і Недригайлівському районах. Заповідник створили у 1928 році. Тоді його площа становила 202 гектари. Територія вважалась філією Українського державного степового природного заповідника. У 2009-му заповідник виокремили, а його площу збільшили до 883 гектарів. Це природний заповідник, природний степ, який ніколи не був розорений. Це унікальна територія, це один природний заповідник в Сумській області. У Михайлівській цілині створюють умови для збереження і збагачення флори і фауни. До Червоної книги занесено 11 видів, 2 види грибів та 20 видів тваринного світу. Тваринний світ не досить, фауна не досить різноманітна, тому що територія невелика і це все-таки степ. Не можемо спостерігати дуже велику кількість тварин, але все-таки 20 видів занесені до Червоної книги, які там є. Цьогоріч відзначають 90-річчя заповідника. Один з перших заходів – конференція «Основні шляхи збереження лучно-степових екосистем України», яку проводять в аграрному університеті. У нас в університеті є факультет агротехнології та природокористування. Саме це частинка природокористування і говорить про те, що захід і мав відбутися в нашому університеті. Є кафедра екології, яка опікується природоохоронною діяльністю. Сьогодні університет долучений до діяльності абсолютно всіх заповідників, природних зон, які знаходяться на території Сумської області. Ми розробляємо проєктну документацію, ми здійснюємо науковий супровід, ми проводимо наукові дослідження. У програмі заходу обговорення проблем та перспектив розвитку заповідника, напрацювання владою, науковцями та громадою спільних рішень. У житті будь-якого колективу, будь-якого регіону і навіть держави завжди мають право на майже вічне існування ті, суспільні відносини, ті економічні відносини, які відображають певною мірою закони природи. Заповідні землі становлять 7,5% від загальної площі області. Такі об'єкти під охороною держави. Ми, як влада, ми вже тут в перипетії останні 2 роки, і Лебединська районна влада, і обласна, сприяємо тому, щоб перейшов він з філіала, став повноцінним заповідником. Сприяємо в тому, що площа збільшилася з 200 гектар до понад 800 гектар. Всі ці процеси зараз тривають. На сьогодні є погоджений директор. Слідуючим етапом це має бути Верхнісульський заповідник, який в дальнейшем можна було б об'єднати в один великий масивний парк, включаючи і лучно-степові, і прибережно-захисні смуги, і саму річку Сулу, яка теж є перлиною. За висновком експертної ради Сумської області, Михайлівська цілина визнана одним із 7 чудес Сумщини. Я наголошую, що це подія міжнародного значення, що таких перлин в світі не дуже багато. І ми повинні навіть радіти, що в нас на Сумщині є Михайлівська цілина. І з свого боку я всіляко сприяю для розвитку, для допомоги, і депутатський корпус сприяє, виділяє величезні кошти для підтримки всіх тих проєктів, всіх починань, які є. У Михайлівській цілині проводять екскурсії. Науковці радять використовувати заповідник як базу для вивчення біології і екології в школах. Планується також створення туристичного кластеру навколо Михайлівської цілини. Зараз опрацьовуються нові напрямки, такі як зелений туризм і активний туризм. Територія безпосередньо біля Михайлівської цілини має такі всі можливості. І ми хотіли би дійсно зібрати матеріали, першоджерела про те, що там відбувалося свого часу, яким чином це можна працювати. Потрібна інформація від краєзнавців та істориків, бо від цього ми можемо, відштовхуючись, спрямувати і зробити цікаві пропозиції. Під час конференції також обговорили структуру флори і фауни у степових заповідниках, можливості використання сучасних технологій для моніторингу стану екосистем, інтегральний аналіз рідкісних видів рослин. Тетяна Мастепан, Максим Ткачов, АТВ. Козацький відпочинок. У Сумському районі відчинив свої двері наметовий табір «Нова Січ». Серед мальовничої природи діти відпочиватимуть 14 днів. Підростаюче покоління виховуватимуть у військово-патріотичному дусі. Цей час найкраща пора, де ви щаслива дітвора, сьогодні табір нас зібрав. І Нова Січ себе назвав, малюнок літа, ти і я. Сьогодні ми одна сім'я. Із посмішками та жовто-блакитними серцями на обличчях вони готуються урочисто відкрити першу зміну «Українська родина душі берегиня». Своїх перших вихованців, а це 4 загони, вітає табір «Нова Січ». На дітей тут чекає цікаве і змістовне дозвілля. Вміємо кричати гол, вміємо радіти, ми сімейка Євродіти. Тут сетка, боксерская груша, например, ребят, мальчики занимаются больше здесь. Мне очень понравилось в этом лагере, я ще приїхала на вторую смену. Нам дуже сподобалась місцевість, дуже гарний колектив тут, прийняли нас тут дуже добре. Вихованці проводять екскурсію табором. Побутові умови, в яких відпочивають діти, батьки порівнюють з 5-зірковим готелем. Товариші, та це супер, це ж клас. Ліжка, простирадла, підлога у наметах, душові, туалети, умивальники. Та що ще треба? На додачу до матеріальних цінності духовні, окроплені свяченою водою, новосічанці отримують настанову від протоірея Анатолія, капелана військового священика 15-го батальйону. Фактично вони приймають нашу естафету, я так своєму внуку кадету говорю, так і їм, сказав би так, що ми передаємо все в ваші руки і через 10 років вони вже будуть правити державою і все залежить від того, як ми їх тут навчимо. Ідея створення табору із військово-патріотичним вихованням належить голові Сумської райдержадміністрації Геннадію Дорошенко. Очільник району говорить, це результат спільних зусиль багатьох людей, яким не байдуже майбутнє України. Якби не підтримала адміністрація цю задумку, хіба б було ні. Якби не виділили кошти депутати районної ради, якби ми не знайшли такого чудового директора табору, сільський голова, який сьогодні доклав неймовірну кількість зусиль для цього. Зараз ще раз низький уклін всім, хто доклав зусилля, і ми зробили перший крок. Геннадій Дорошенко також дякує за підтримку Сумському національному аграрному університету, на території якого розмістився табір. Та додає, у планах залишити його за історичною пропискою саме на цих рекреаційних землях. Ми хочемо робити все по закону. Зараз зі дня на день Клочко Микола Олексійович, як губернатор, підписує розпорядження і та земля переходить на баланс користування колишнього районного, як ми кажемо, будинку піонерів. Зрозуміли? І це вже ми матимемо на законній основі землю. Щодо детального плану майбутньої архітектурної забудови, то у цьому питанні району допомагатиме один із факультетів СНАУ. Зі свого боку, керівництво університету дякує Сумському району за активну співпрацю і справжню господарську позицію. Серйозна дуже будівля Ліщинських. Сьогодні ми почали реконструкцію, дякуючи Сумському району, який перерахував нам значну суму коштів для цієї реконструкції. Давайте подякуємо. Ваш район дійсно унікальний. Це перший район, який звернувся до Сумського національного аграрного університету і поставив питання, як спільно з університетом район може забезпечити здорове харчування школярів. А на вихованців табору чекає смачна військова каша, а ще незабутні 14 днів літнього відпочинку із пляжем, дискотеками та конкурсами. Головне, що дітям подобається і хочуть вже деякі, які на одну зміну приїхали, хочуть попасти вже і на другу. Діти класні, талантів дуже багато і всього неможливо показати. Гідними нащадками Запорізької Січі обіцяють стати вихованці Січі Нової. А вже ж, саме в польових умовах найкраще гартується характер і зароджується справжня дружба, а ще любов до України. І відкривай нові світи, лети. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Драйвовий вікенд. Виступи музичних гуртів, дискотека, квест, козацький двір, аніматори, фаєр-шоу, боулінг, спортивні змагання, різноманітні конкурси. Усе це чекає на жителів та гостей міста на святкуванні Дня молоді, який відзначається в останню неділю червня. Які ще сюрпризи підготувала муніципальна влада, знає наша знімальна група. День молоді у Сумах розпочнуть спортивно. Напередодні 23 червня о 10:00 на території парку Кожедуба відбудуться масштабні спортивні заходи, присвячені Всеукраїнському олімпійському дню. Плануються такі заходи, як це олімпійські вікторини, також плануються легкоатлетичні пробіги на 50-500 тисяч метрів, також легкоатлетичні естафети, показові виступи спортсменів з різних видів спорту. Плануються різні види спорту, змагання армреслінгу, пауерліфтингу, дартсу, флорболу та інші спортивні заходи. І ми обов'язково чекаємо всіх сумчан різних вікових категорій, щоб вони прийняли участь. А вже наступного дня, 24 червня, на сумчан чекає насичена програма. На території парку працюватимуть різноманітні локації. Дитяча та фотозони, майстер-класи, живі статуї, боулінг, ходулісти, аніматори, конкурси, козацький двір та різні смаколики. Кімната є така квест-кімната «Кейрум». Вона спеціально до Дня молоді розробляє квест, у якому може прийняти участь будь-хто з міста Суми. Потрібно лише зібрати команду з 3 осіб. І в цей період, зараз на нашій сторінці в Фейсбуці вже почалася реєстрація команд, тобто ви реєструєтеся, квест буде відбуватися в парку Кожедуба, приходите, приймаєте участь і отримаєте подаруночки. Цього року започаткована премія міського голови. 5 сертифікатів на суму 3 тисячі гривень за особливі досягнення отримає талановита молодь. Визначиться комісія із тими 5 особами, які заслуговують на премії міського голови. І міський голова урочисто на сцені в парку Кожедуба вручить ці сертифікати. Ми всі познайомимося з тими молодими людьми, які дійсно заслужили на цю премію. Розважати публіку будуть рок-гурти із Сум, Чернігова та Запоріжжя. Просто неба лунатимуть відомі хіти. Ізюминка такого свята – це у нас буде кавер-група «Мед», яка буде виконувати хіти, популярні хіти, які були і 80-ті, 90-ті, 2000-ті, сучасні хіти, які зараз. Тому весело, ми обіцяємо, весело буде всім. В незалежності від віку, чи це прийде мамочка з дитинкою 5-річною, чи це прийде дідусь, чи це прийде бабуся, і всі вони зможуть потанцювати. Плюс у нас так, разом з молоддю, і буде весело і цікаво. Вперше до організації святкування долучилася і молодіжна рада. Для нас, як для молодіжної ради, таке невелике бойове хрещення, де ми починаємо організаторськи допомагати, відчуваємо на собі волонтерську діяльність, ну і само собою надаємо деякі пропозиції щодо проведення заходів. Ну, одна з таких пропозицій, мабуть, була це завершальна дискотека невелика, на яку ми запрошуємо 2 діджеїв нашого міста, досить відомих. Це діджей Скіні, діджей Марсель. Ну, робимо її у форматі від 80-х до нинішнього часу. Показником ефективності даного свята буде саме кількість людей, яка буде запрошена. Тож у нас є черговий раз, ми маємо довести, що Суми – це місто дружнє до молоді, і Суми – це справді така студентська та молодіжна столиця України. Організатори говорять, сумувати нікому не доведеться, адже зробили все, аби кожен зміг знайти собі розваги до смаку. Ваша, друзі, присутність на цих заходах – це найбільший комплімент для нас, тому що ми стараємось саме для вас. Тому чекаємо всіх і 23 і 24 числа на святкування Олімпійського дню та Дню молоді. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumi.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.